зв'язку із катастрофічною ситуацією, яка сталася на сьогодні на річці Случ, унаслідок викиду шкідливих речовин Понінківською картонно-паперовою фабрикою та ПАТ Миропільська паперова фабрика, і на сьогодні потрібно вжити невідкладних заходів, що недопущення незворотніх процесів, які негативно впливають на екологію, 2 березня 2016 року о 14-й годині в приміщенні нашого міського будинку культури імені Пашкевича за ініціативи Баранівського міського голови відбудеться конференція під назвою «Геоекологічна ситуація басейну річки Случ», метою якої є визначення подальших дій для запобігання екологічної ситуації. Буде створений робочий орган. Усіх небайдужих запрошуємо взяти участь у даному заході.